На Херсонщині стартував новий фестиваль. Його вже назвали народним та патріотичним. Захід об'єднав представників двох національностей – українців та кримських татар. Він дійсно відрізняється від інших, бо у піснях та танцях культура і звичай двох народів. Але спільні у них головні цінності – любов до України та шанобливе ставлення до кожного її жителя. Стриманий душевний танець, що виконують дівчата, які проживають у Новоолексіївці, де й стартував фестиваль, розповідає про історію та самобутність кримсько-татарського народу. І раптово у композиції починають домінувати мотиви радості. Танок відразу жвавішає, коли до кримських татар приєднуються українці. Пояснюють, так через мистецтво стверджується між двома народами міцна дружба. І кримські татари, і України, і всі остальні народи міра, вони якби всі об'єднані, от як, ну, дружба, вони всі дружать, і, ну, це прекрасно. Ми показали, що кримські татари і російські християни всі це, ну, як сказати, одно ціле, не люди, нічим не відрізняються. Всі це дружба. А от дівчата з Каховки показали не тільки українські народні танці, але й сучасні. Було дуже складно, тому що якби це другий народ, і якби може вони неправильно нас поймуть, що страшно було дуже. Ну, мені подобалось, як вони нас восприйняли, і все отлично. І так близько 200 учасників протягом 2 годин продемонстрували свої таланти не тільки вокальні та хореографічні, але й спортивні, як Каховська школа з тхе-квон-до. Серед інших заслужені колективи, чемпіони області і всеукраїнські призери. Фестиваль неординарний. Свої здібності доводили по черзі і українці, і кримські татари. Навіть ведучі представниці двох національностей. Каховчанка Марина бачила Ганну із Новоолексіївки вперше, але швидко порозумілися. Було дуже приємно з нею познайомитися, учитывая те, що ми немного как бы, різні люди, але ми, можна сказати, навіть так подружились. Мені понравилось вести з нею, дуже сплочено, було здорово. У гостинному селі Новоолексіївці проживає усього 3,5 тисячі людей, майже третина з них – кримські татари. У населеному пункті є мечеть для мусульман, функціонує православна церква для християн. Їх відвідали учасники та гості фестивалю, яких радо зустрів і голова Херсонського регіонального меджлісу. Асан Алієв розповідає, їх народ творчий і талановитий, проводить чимало конкурсів, але відкриття нового фестивалю на їх землі – знакова подія, адже вона в черговий раз доводить, що ми один народ, хоча і з різними культурами. Сьогодні фестиваль пройшов на доволі високому рівні. Супер красиві і шикарні колективи приїхали з Каховки. Ми сьогодні побачили сучасні танці, і народні танці, і все-все. Естрадні танці показали дівчинки. Ребята, каратисти показали своє мистецтво. Я думаю, це от одна з таких ступенек і одна із составляючих от всього того, для чого ми це робимо. Це дружба, це солідарна Херсонщина в першу чергу, тому що ми живемо все на Херсонщині. А сама Херсонщина, звісно, знаменита от своїми, ну, скажімо, національностями. Тому сьогодні один із, ну, таких знаменательних дат. Ініціювала проведення фестивалю громадська організація «Солідарна Україна», яка опікується дітьми. До свого проєкту залучили понад 100 творчих хлопчиків і дівчат з Каховки, в тому числі і вихованців дитячого будинку «Радість» та дітей із малозабезпечених сімей. Ми хочемо показати, що солідарність починається з дітей, а далі підхватують естафету юність, підхватують естафету взрослі, і коли всі вокруг солідарні і єдині, звісно, ми будемо радісними, життя буде прекрасною, і ми будемо непобідимі. Першу частину фестивалю проведено, другу планують організувати 26 серпня у Каховці. Кримські татари з Новоолексіївки вже почали відбирати номери для участі у ньому, адже підтвердили свої теплі дружні відносини з українцями не тільки на словах, а й на ділі.